Ну, я, ви знаєте, не зовсім, якщо дозволите, дякую за запрошення. Якщо дозволите, зовсім можу сказати на цю тему. У мене було буквально кілька хвилин, я порозмовляв із нашими прекрасними журналістами. Не торкнулося дуже коротко якості нашої освіти. Я глибоко переконаний, що якість української освіти сьогодні падає. Освіта перебуває в кризі. Сьогодні в половині шкіл немає інтернету. І коли ми кажемо, що 1 вересня не буде підручників, а це на сайті там розташуємо ці підручники, ну знаєте, це для слабонервних. А половина шкіл взагалі виходу немає. Навіть якщо є вихід через проводну мережу, то щоб скачати сьогодні 18 чи скільки там, підкажіть мені, підручників, скільки це потрібно часу на 20, на 50, на 100 учнів. Якщо ми сьогодні, державна програма інформаційних комунікаційних технологій, вона ж не виконана, не виконується. Як сьогодні сидіть у Полтавській області, в Глобинському районі і долучитися сьогодні до тої інформації, яка є з Національної академії наук, університеті Шевченка, чи, скажімо, в якомусь провідному американському Принстонському університеті? Учитель фізики не має нічого. Якщо сьогодні на 5 шкіл один журнал «Фізика» в школі, на 4 школи один журнал «Математика» в школі, нема про що говорити. І ще багато організаційних питань. Ну навіщо 15 липня починати вступну кампанію? Чому не можна було б її почати 1 липня чи 1 червня? Хай заочники, хто минулі роки навчався, здають спокійно, коли немає черці документи, так? А коли наплив основний учнів прийде, абітурієнтів, то буде вже на третину менше черги. Або, скажімо, ну я не буду вже деталізувати, це вже техніка, середній бал атестату. Ну, там і обраховують і так далі. Сидять, по кожному обраховують, коли він прийшов, здається, атестат. Та візьміть прямо при видачі атестата, введіть таку як і оцінку чи місце, і зразу там середній бал буде. І тоді знімається багато проблем, зразу все швидше. І взагалі мені здається, що в окремих вузах керівники навчальних закладів не відчули нового вітру, нового часу. Вони приймали постаріньки, не розуміючи, що зовсім нові підходи вже. І тому, якби, ви знаєте, освіту, оце головне квінтесенція, остання фраза моя наступна, освіту потрібно не політизувати. Освіту потрібно просто детально, по-державному, по-патріотичному, нею потрібно займатися. От і все.